На території військової частини у Хмельницькому людно усі прийшли попрощатися з героєм України Убертом Рачковським. 19 листопада його життя обірвала ворожа куля. На Луганщині на позиції снайпера він захищав мирне небо українців. Військовий неодноразово допомагав волонтерам. Його добру справу сьогодні згадують з теплом і болем у серці. Напевно, ця поїздка запомнилася і запомниться на все життя. Коли ми зібрали все з продуктів, з одягу, і не було чим завезти. І Леся організувала транспорт, і наш воїн Уберт прийшов якраз у відпустку додому на недільку, може чуть більше, може чуточку менше. І цей хлопчиня погодився. У військового залишилася дружина та двійко дітей. Брат розповідає, з дитинства з Убертом завжди були тільки разом. Про загибель дізнались від побратимів. А зерно було, щоб як по дійству вдвоєм постійно. Ну, ми так, якби, можна сказати, що ну, вдвоєм ми так, ну, якби, все время вдвоєм були. Ну, як пацани. Як пацани, знаєте, то. Возле парка росли, бігали. Парка, річка постійно така, от, ну. Спортом, він воєнний з самого дійства. До військової частини, де служив Уберт, прийшли побратими і пересічні хмельничани. Побратими кажуть, коли дізнались про звістку, подумали, що це злий жарт. Уберт, людина був, важко говорити про нього в минулому часі. Він був людина, яка, ти дивився на неї, розумів, що це є професіонал, і ти не боявся за свою країну. Просто коли я в п'ятницю гортав новини і побачив, що типу його фотографія, думав, що якийсь такий невдалий жарт в когось просто вийшов. Ми завжди з вами повинні пам'ятати, що, як він говорив, якщо кожен буде ховатися, то такої країни не буде. Я впевнений, що ми всі хочемо, щоб Україна була великою. Уберта Рачковського нагородили орденом за мужність другого ступеня. Ця відзнака посмертна. Поховали колишнього військовослужбовця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. За час російсько-української війни з цієї військової частини загинуло 20 військових.